Найкращі результати з повітряної гімнастики на чемпіонаті Європи у дніпровських спортсменів. Сьогодні вони у нашій студії. Отож, є тренерка, це Кристина Кіпко, тренерка і керівниця спортивно-циркової школи. І Софія Кіпко, я назву навіть твої результати. Перше місце – повітряне кільце і третє місце – повітряне полотно. Чемпіонат Європи з повітряної гімнастики. Я вас вітаю з перемогами. Дякую. Дякую, що прийшли сьогодні до нас. І одразу ми ж можемо говорити вже про той чемпіонат. Зараз така кількість спортсменів українських і дніпровських їдуть і привозять перемоги. Це з чимось, мабуть, пов'язано. Як ви думаєте? Ну, ви завжди були кращими, так? Але цього року, мені здається, взагалі результати супер. Ну, одні з кращих, які взагалі можна було взяти. Так, цього року я везла 9 спортсменів, і усі спортсмени мої нашої школи, міста Дніпро, посіли перші міста та знаходились на п'єдесталі, і український флаг та гімн лунав багато разів. З чим це пов'язано от саме цього року? Як ви думаєте, Кристина? Мабуть, якась жага до перемоги, мабуть, більше часу, тому що дітки займаються зараз онлайн і є більше часу для тренування. Мабуть, з цим. Угу. Софія, а тобі як здається? От з чим пов'язана твоя перемога? Много готуватися. Ти постійно тренуєшся? Так. Чи є якийсь графік в тебе, можливо, випрацьований? Постійно. У вас вдома теж є кільце? Ні. Тільки ми вдома тільки ночуємо, тому ні. Тому ми в залі живемо. Живете в залі, так? Так. У вас все по-іншому. І це дає такі результати. Ну, можливо, ти така вже народилася. От як думаєш, ти талановита чи в тебе більше працьовитості? Не знаю. Ну, як думаєш? Все одно вже ж ти... Працювати. Ну, працьовитості, так? А талант, скільки там відсотків кажуть? Так, 15% на талант, а всі 85% решта, то вже від працьовитості залежить. Але у кожного по-різному. Батько Крістіно, як інші діти, як взагалі ви до них ставитеся? Наскільки у вас жорсткі вимоги? Зараз менш жорсткі, ніж були раніше, але все одно дітки, які хочуть працювати, в них є результати. Тобто, але для кожної дитини це свій час. Хтось може вже через місяць бути на п'єдесталі, а для когось потрібно там декілька років. Тому це все залежить від бажання, від працьовитості дитини. Ну, талант так, це теж немаловажно. А чи не боїтеся вивести усіх дітей? Адже ви ж розумієте, що хтось може посісти призове місце, а хтось, можливо, і ні. І як потім з цим жити далі? Нічого страшного. Вони, діти, були в однієї категорії, тобто, наприклад, перше місце у Софії, друге місце в моїй другої учениці і третє місце теж в моїй учениці. Тобто, ну, вони ділять, вони радіють один за іншого. Угу. Це нормально, це конкуренція. Софія, а ти знала, так, що в тебе вже є конкуренція, тобі треба буде когось вибороти, ну, чи так. Місце, так? А з ким ти боролась? Много було чоловік. Так, ну це я розумію, що там вже були тури, мабуть, так, якісь, так. Ти вийшла вже в фінал, і ти розуміла, що в тебе є, наприклад, ще дві суперниці, так. Яких треба побороти. Це суперниці з інших країн, чи це українці були теж? Українці. З твого клубу, чи з інших? Так. Це дівчата з твого клубу. Ну там вже не страшно було. Ні. Ну так, якщо вже вийшли в фінал українки. А Кристино, як так сталося, що українці потрапили до фіналу? В нас не було цього року національного відбору, тому нам дозволили їхати всім бажаючим. І так як ми проходили відбори минулі роки, в нас дуже велика команда. І усі діти мали змогу змагатися на чемпіонаті Європи, якої не мали змоги тогоріч. І було дуже, дуже великі були категорії, і ну, до 20 чоловік в категорії, і українців так, було десь чоловік 5 в категорії. Угу. Ну, багато досить таки, так. Так? Які ще країни, хто ще приїздив, з ким ви виходили вже, хто взагалі має найсильніші результати?
Дуже багато спортсменів було з Угорщини, Італії, Польща, дуже сильні дівчата, Швейцарія, Фінляндія, Болгарія, Естонія, дуже багато. Угу. І все ж українці найкращі, так можна сказати? От ми зараз бачимо світлину, ви з ким тут стоїте, хто, що тут за світлини? Розкажіть, Кристина. Це наші дівчата, так? А також дуже сильні дівчата з Угорщини та Польщі. Угу. Це якраз все одно перше місце в Україні, а друге, третє – то вже інші країни, так? Наступного року, як ви думаєте, чи зміниться ситуація? Не знаю. Мабуть, зміниться, але вони будуть працювати, і ми також будемо працювати далі. І зараз ми готуємось на чемпіонат світу, який буде проходити. Це президент федерації Давіде. Так, Давіде, завдяки якому ми маємо змогу приїздити на ці змагання. Він нас запрошує. Він з якої країни? Він з Італії. І в Італії проходить конкурс, так. Ну, турнір, так можемо назвати. Так. Я зараз покажу, до речі, як виглядає ось цей сертифікат. Так, привезла, так, ти його, Софія, везла довго. Дуже довга дорога. Трохи зім'явся, але все одно він є. І бачиш, медалі в тебе і те, що потрібно з цього чемпіонату, сертифікат, книжечка, мабуть, твоя є спортивна, так, де записані всі твої так. Результати. Ось, скільки вже в тебе там, всі сторінки заповнені, чи ще ні? Ой, дуже багато, ми вже не рахуємо. Які для тебе найважливіші нагороди? Який чемпіонат був такий вагомий-вагомий? Цей. Оце вже був, ну, виходить, що ти декілька разів перемагала, а ось тут це вже підсумок. Так. Угу. Це перший рік, коли вона змогла поїхати на такий чемпіонат, тому що на цих змаганнях діти з 10 років можуть змагатися. Тобто ми чекали, ну, нам ще немає 10 років, але по року народження вона попала в цю категорію, тобто вона була наймолодша. І ми дуже чекали, і зараз готуємось на чемпіонат світу, який буде теж проходити в Італії в вересні цього року. Що готуєте? Чи це буде новий номер? Ні, це будуть ті ж самі номери, але ми їх будемо дочищати, доробляти. Ну. Це ж завжди така робота, коли є рідні такі стосунки, так, коли мама з доцею, наприклад, то там, мабуть, вже включається щось інше. Тобто мама може десь щось більш натиснути, мама десь щось може десь пошкодувати. І тут в деяких випадках кажуть, що ну, складно, складніше це робити. На тренуванні в нас немає відносин мама та донька. Це така ж учениця, як і усі, і навіть вона не дозволяє собі називати мене мамою. Тобто, тренерка, всі, тренер, так? Так. Софія, а тобі це не заважає? Мама все одно ж повинна бути мамою. Ні. А ти ставишся як до тренерки, коли так. На тренуваннях, так? Так. Ну, можеш зробити все, і, мабуть, більше відповідальності, тому що могли б сказати, а, ну, ясно, це ж мама твоя, тому тобі, може, щось там десь врахується. А так ти себе відстоюєш і вже показуєш справжні результати. Так. Ну, я вам скажу, це таке подвійне навантаження, мабуть, але справляється Софія. Справляється. Чи вам не хотілося б, щоб Софія чимось іншим займалася? Немає часу на інше. Немає часу, тому що весь свій час проводимо в залі, дуже багато діток, дуже багато змагань, на які ми їздимо, як спортсмени, так і як суддя я їжджу, тому немає часу, щоб чимось займатися. І щоб розвиватися ще більше, тоді намагаємось додати у свої тренування хореографії більше, більше акробатики, різноманітні акторська майстерність. Тобто, щоб усе було в нас. Mm-hmm. Ну, це, якщо цим всім користуватися, то це вже взагалі можна тоді ні про що не думати. Ми вже будемо знати, що все, Софія. Будеш тримати перші, але тут, знаєш, відповідальність ще за те, що ти взяла це перше місце, його треба втримати. Тепер тобі, мабуть, наступного року, через рік треба буде тримати таке перше так. місце. Ну, щоб ти не шкодувала потім. Так, про це дуже тяжко. Це тяжко, так. Ну, ви ж маєте свій досвід, власне, ви знаєте, як це. І, мабуть, розумієте, що ти сьогодні перший, завтра, якщо ти другий, то тобі вже некомфортно.
Так, мабуть, так. Пригощайтесь, дівчатка, соком, будь ласка, фреш сьогоднішній. І тут ще така, можливо, варіація, коли ви представляєте номер, от який він повинен бути зараз, щоб представити Україну. Україну з усіма її переживаннями. Чи готували ви саме такий номер? Ні, ми цього року не готували такі номери. Цього року це спортивні змагання, і ми досконало вивчили правила та зробили максимально всі пункти, щоб був вищий результат, ніж минулі роки. От ви на тих минулих помилках навчилися вже, що робити зараз, так? А що враховувалося, що потрібно було зробити, і які були вимоги цього року? Цього року були вимоги, в принципі, як завжди. На цих чемпіонатах потрібно виконати обов'язкову програму, яку заздалегідь прописують в технічний бланк. І також дуже оцінюється артистизм та хореографія. Тобто подача номера, хореографічні рухи, вісімки. Тобто дуже багато часу приділяли не тільки технічній складовій на снаряді, а й дуже багато приділяли уваги саме хореографії. Працювали персонально з хореографом, ставили там ці півтори хвилини, але це дуже велика праця була. Угу. А, Софія, а скажи, в тебе перше місце все ж ти взяла за кільце, а третє за полотно. Так. То кільце тобі більше подобається? Чи як? Ні. А чому тоді так сталося? Як думаєш? Ну, я сильніша, діти. Сильніша? Ти в кільці, так? Так, кільце я довше займаюся. Наступного року, може, попрацюєш ще краще над полотном і будеш вже там перша. Так. Ну, якщо Софія готова, то я думаю, що тут вже питань може і не бути. Чи працюєте ви в парах? Чи є парні номери? І чи можуть діти використовувати саме такі снаряди, де можна було би вдвох показувати? Так. Є парні номери, є в нас дуети. От зараз дівчата готуються, але інші змагання, інша федерація, але теж пройшли відбір і готуються теж на чемпіонат світу дует на кільці. І також Софія теж виступає в дуеті з дівчинкою іншою на акробатика на пілоні. І також акробатика повітряна в сфері, і ці номери були представлені в Дніпровському державному цирку в програмах. Хто був, ті бачили. Так, ну тобто ви тренуєтеся ще й таким чином, коли так. Публіка бачить і можете відпрацьовувати саме таку свою програму вже в цирку, так? Так, дуже дякуємо адміністрації цирку, що вона запрошує Софію брати участь та дає таку можливість виступати в програмах. Величезне дякую їм. Чи є у вас засоби безпеки? Адже я розумію, що тут дуже важливо тримати баланс і триматися міцно за оті снаряди всі. Чи є страховка в тебе, Софія? Розкажи. Так. Є, так? Є. Все ж на чемпіонатах для маленьких дітей, мабуть, використовують страховку. А для кого не використовують? Чи всі страховку мають? Ні. Не всі. Так, розкажіть, будь ласка, Кристина, про страховку, адже такий вид спорту, де можливі травми. Травми можливі, це спорт, без цього ніяк не може бути. Ми використовуємо обов'язково мати під знарядом, а також кожна дитина має страховий поліс, який на випадок чогось може щось компенсувати. Угу. Ну, я маю на увазі страховка, коли є... Ні, такого немає. Нема страховки самої по собі, не страховка як поліс, а ви ж на висоті працюєте. Так, я це мала тільки на увазі. Мати. Тільки мати є. А чи було таке, що ти, наприклад, зривалася? Так, було. Я думаю, що мама пережила там все на світі тоді, так, злякалася. Ти злякалася? Ну, не сильно. З висоти з якої падала? Невисоко. Угу. Ну, ви тренуєтесь на одній висоті, а чемпіонати проходять вже на іншій, чи як? Чи як ми взагалі? І тренуємось теж на тій висоті, на якій діти будуть виступати. Не завжди знаємо ми, яка точно буде висота, але приблизно це 5-6 метрів.
Ну, якщо це полотно і кільце, це на витягнуту руку спортсмена. Угу. Ну, 5-6 метрів впасти звідти, це дуже, я вам скажу, це не те, що небезпечно, це може бути може. Взагалі. Ми відпрацьовуємо все спочатку внизу, і потім, коли дитина готова, то ми вже тоді починаємо працювати зверху. Тобто, ну, це заходи безпеки, які застосовуємо на тренуваннях постійно. Тобто мати і після відпрацювання трюкової частини, можливо, робити її зверху. Софія, ну ти ж вже, коли в тебе полотно, ти розумієш, що там 6 метрів. Ти вже, якщо будеш падати, то ти знаєш, що можна хапатися за це полотно, так, і втриматися, ну хоча б так. Ну, можливо, я розумію, що там тобі тренер, мама там розкаже тобі багато чого іншого, так, але якщо так збоку дивитися, то завжди дуже страшно, дуже хвилюєшся за цих спортсменів. І хвилюєшся так, що розумієш, що вони можуть впасти, чи собі щось зламати там, чи ще щось статись може. Ось, на цей випадок ви, мабуть, відпрацювали усі ймовірні варіанти. Так, я ж кажу, все відпрацьовується, технічна складова, навіть яке може бути падіння, як з нього спасатися. А, ось, так. Ось, все до дрібниць відпрацьовано. Ну що, бажаємо вам успіхів. Дякуємо. І нехай чемпіонат світу проходить вдало, щоб ви підготувалися. І, Софія, будемо чекати вже твоїх перших місць вже з усіх категорій. Так, я впевнена, що дівчата покажуть себе з кращого боку. Обов'язково, Крістіна, вам велике дякую, що ви привозите в Україну стільки золотих медалей. І ми розуміємо, що українці сильні, ось такі зараз переживають страшні часи. Але ми найкращі і ми покажемо ще кращий результат. Я вам дуже дякую, будемо чекати вас ще в нашій студії. Так, коли буде чемпіонат світу, то ми обов'язково розкажемо про те, як це відбувалося і які нагороди ви привезете. Я, тому що вони будуть, то я впевнена. Я дуже хочу цього. Так, а ми зустрінемося за декілька хвилин.